Ото всі мої килими, наші, всі, що мама вишивала, трудилася, фантазувала, любила то. Донька майстрині Катерини Коліди Ярослава показує спадок від матері. Улюблений килим в мене був оцей, бо я була тоді молода, жила в Соснівці, і я собі над диваном, над тахтою повісила. І коли я відпочивала після роботи, я так дивилася, і ніби я в якомусь парку, в якомусь... Насолода така була, такий спокій. Вишивальниця Катерина Коліда народилася 100 років тому. Її життя минуло у селі Волсвин біля Червонограду. Днями жінка працювала у колгоспі, а вечорами та вночі вишивала. Ми засинали під шерех тої нитки, що проходила через це сукно. Друга донька майстрині Марія розповідає, за часів совєтів нитки для вишивання були великим дефіцитом. І вона купляла шарфики, хустки, такі кофти різні, і порола, і то так вишивала. Щоб економити нитки, пані Катерина вигадала власну техніку. Буває, вишивають гладдю, що воно з тої сторони таке саме і з тої. А тут особливість така, що тут воно зашите, а тут менше. Такого вишиття нема ніде, тому що то мама сама від себе. Вона була така художниця ніби. Катерина Коліда не мала художньої освіти, але симетрія та гармонія кольорів на її килимах вражають. Мама розкладала на підлозі це сукно і брала мило таке тоненьке біле і малювала ті узори, щоб симетрично воно все розійшлося. Якщо вони її розклали, якщо вони їй не подобалися, сам вигляд того кора, вона їх випорювала і другі. Тоді, щоб був якийсь симетрія. Оцей ми верх ногами прицепили ковьор. Хоча вони, різниці ніхто не замітить. Просто хто знає, як воно має бути. Петро пригадує, бабця часто брала його з собою у поле. Пішли з поля, і вона збирала квіти. Я її питав, для чого тобі ці? Вона каже, от тут такий колір, тут такий на тій квітці, я то вишию. І вона брала то в книжку, робила таке, як гербарій. Ми йдемо з поля. І воно їй сподобалося, о, допустимо, то. Вона так розглядає, розглядає, потім каже, то можна вишити. Скільки килимів вишила за життя Катерина Коліда, підрахувати годі, адже багато дарувала. У колекції нащадків їх приблизно 20. Півстоліття ці шедеври зберігалися у скринях. А зараз діти та онуки майстрині хочуть, щоб вони стали музейними експонатами. Тепер вирішили, що якщо люди хочуть подивитися, нехай дивляться, нехай вчаться, любуються. Кожна людина хай розвиває талант. Господь всім дає таланти, але треба його розвинути. І трудолюбие треба мати. Але мамині килими, кажуть сестри, не продадуть за жодні гроші. Буде передаватися з рук в руки. Ні, ми не хочемо продавати. Якщо великі гроші? Навіть великі, навіть золоті. Ні. Катерина Коліда померла понад 20 років тому. За життя вона зробила лише дві світлини – у молодості та вже у літньому віці. Донькам не передався хист до вишивки, а от пісні, які співала мама, пам'ятають. Додому я просилася, а ти мене все не впускав. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».